Привіт всім! Мене звати Іра. Я займаюся миловарінням, а також починаючий кремовар. Тому для тих цілей мені потрібно дуже багато інгредієнтів. Зупинилася я на інтернет-магазині «Мило Опт». Чому саме вибрала я магазин «Мило Опт»? Тому що там найбільший вибір, асортимент товару. Також радують ціни. І ще, що немаловажне, це доставка при невеличкому заказі. 150 гривень, безкоштовна доставка. Ну що, тепер приступимо саме до процесу розпакування заказу, який мені прийшов. Це я зробила невеличкий заказ. От, прийшло в такій упаковці. Все запаковано. Зверху завжди є накладна. Це ті товари, які я запитала. Такими можна звіритися вміст коробки. Так, ну що, почнемо. Тут видно, що все упаковано добре, не розлито, не розсипане. Додаткові пакетики. Так, що це в мене є? Це є масло зародків пшениці. Його я використовую в миловарінні. Також в кремоварінні. Дуже класне масло. Так, це є шпатель. Пластиковий. Він мені пригодиться для кремоваріння. Пластмаса така міцна, зручна. Ось. Це депантенол. Це чудовий засіб, який використовується в кремоварінні. Це синтетичний вітамін В. Так, що тут у нас? Кульочка. От так заказала я мочовину, яку я також буду використовувати для кремоваріння. Кульочку запаковано. Так, що у нас ще є? Так. Альгінат натрія. Це буду маски собі робити, щоб бути красивою. Це чудова річ. Так, це також такі коробочки. Це косметичні баночки називаються. Ну, є універсальними, дуже є зручними. Сюди можна сипучі, от воно є. З кришечкою розкручуємо, можна залишки крему, і взагалі крем можна комусь так невеличку баночку на подарок. Сипуче щось насипати. Ну, зручні баночки, вони, надіюсь, мені дуже пригодяться. Далі. Це є консервант Козгард, який я буду використовувати в кремоваріння. Дуже зручно, що мені подобається, що на етикетці написано 40 годності і країну виробника. Правда, ще б хотілося, щоб на етикетці вказували дозу. Тому що я ще кремовар тільки починаю і ще не дуже знаю, приходиться в інтернеті дивитися. Але краще б, звичайно, якби це на етикетці було вказано. Ну, це таке на майбутнє. Так, що тут у нас є? Кулючку. Так, тут у нас, дивимося, це є кості алімокалії. Це є для дезодорантів, всяких спреїв. Так, це у нас ще кульочок. Так, це у нас є біла глина, коалін. От бачите, тут якраз добре, що запакували додатковий кульочок, тому що трошки просипається.
Дальше. Це в нас є віддушка. Називається «Плохое поведіння». Це мені для мила. Захотіла щось такого плохого. І міні-міксер. Міні-міксер. Так, цікаво, як він. Він йде без батарейки. Тут я одною рукою не можу зразу перевірити, показати вам. Зараз я перевірю, чи він працюючий, чи ні. Надію, що все в порядку буде. О, ось такий заказ у мене був з магазину MyLoft. Як я вже казала, це був невеличкий заказ. От, його мені доставили безкоштовно. Я дуже задоволена своїм заказом. Всім дякую, пока, і буду ще заказувати обов'язково в магазині MyLoft.